Господарства мають право викупити землі, які надані для створення фермерських господарств, без проведення аукціону. Викупна ціна на рівні нормативної грошової оцінки, можливість розстрочки викупу на 10 років і можливість отримання вже права власності в перший же рік сплати першого платежу. Хто має право? Мають право громадяни, які набули земельні ділянки для створення фермерських господарств в 1991 році на праві довічного спадкування володіння землею, з 1992 по 2002 рік на праві постійного користування і з 2002 року, які переформили ці права у право оренди землі. До кого повинен звернутися громадянин, фермер, для того, щоб оформити договір на покупку землі, яку він обробляє? Він повинен звернутися до відповідної ради, громади, на території якої розташовані ці землі. Після отримання дозволу на оформлення документів для викупу землі, необхідно заявнику виготовити технічну документацію на землю, отримати кадастрові номера, і тільки після цього подається заява до громади щодо викупу земельної ділянки.